Вже з 10 грудня пластикові пакети в Україні стануть виключно платними. Відповідну постанову прийняв Кабінет міністрів України. При цьому ціни на них будуть мінімальними та включатимуть ПДВ. Так, один пакет без ручок та бічних складок коштуватиме 2 гривні. Без ручок та з бічними складками, а також без бічних складок – 2 гривні 50 копійок, а з ручками та бічними складками – 3 гривні. Ці розничні ціни являються мінімально допустимими на пластикові пакети, независимо від ширини, длини, глибини, складок, нанесення якоїсь маркировки, які обов'язані приміняться суб'єктом підприємництва, який займається їх розпространенням. За словами фахівця, ці вимоги не поширюються на пластикові пакети, що біорозкладаються, а також на надтонкі пластикові пакети розміром до 225 мм без бічних складок, глибиною до 345 мм з урахуванням бічних складок, довжиною до 450 мм з урахуванням ручок, призначених для упаковки або транспортування свіжої риби, м'яса, продуктів з них, сипких продуктів, льоду та поширюються в об'єктах торгівлі як первинне пакування. Проте такий виняток діятиме лише до 1 січня 2023 року. Почему удар пал на тонкий пластик, прежде всего? Потому что он как бы не подлежит переработке. На сегодня нет технологии его переработки. Поэтому, как на мой взгляд, средства, которые вот таким вот путем будут дополнительно получены, лучше было бы направить на разработку технологии переработки тонкого, супертонкого пластика. Економічний експерт підсумував, що у будь-якому разі потрібно брати маршрут на ухилення від полігонів і тримати шлях на розвиток переробки.